У мережі все частіше ширяться світлини шкільних підручників з недоречними репліками та безглуздими помилками. Минулого тижня в Верховній Раді законопроєкт про якість підручників відправили на доопрацювання. Які неточності були в проєкті та що думають про помилки в шкільній літературі батьки? Далі в сюжеті. Рецепти народної медицини, псевдонаукові факти, історичні неточності та навіть меми з інтернету. І все це зібрали сучасні шкільні підручники. Якість навчальної літератури – це та проблема, яка хвилює завжди всіх. Але якість, розумієте, це таке поняття, яке до ідеалу дійти неможливо. І ми системно бачимо ситуації, коли батьки або вчителі, або інші там суб'єкти цих відносин знаходять якісь недоречності, невдалі вирази, не наукові, не належну якусь інформацію в наших підручниках. Цієї осені науково-педагогічну спільноту обурив факт, написаний у шкільному підручнику з хімії, про те, що сода лікує рак. Причому авторка підручника посилається на сайт Асоціації пенсіонерів України. У Інституті модернізації змісту освіти пояснюють, що інформацію про лікувальні властивості соди подано як додаткову. Сода не може запобігти онкологічним захворюванням. Проте у поєднанні з хіміотерапією може сповільнити його розвиток і запобігти розростанню в іншій частини тіла. Саме тому додатковий матеріал щодо впливу харчової соди на здоров'я людини для 9 класу закладів загальної середньої освіти розміщений у рубриці «Цікаво знати». Проте найбільше помилок чи ляпів трапляється у підручниках для молодших школярів. Відтак, у підручнику для першокласників написано, що Київ – це давнє місто, яке засноване ще у 19 столітті. А у підручнику для третьокласників у одній із задач дівчинка пропонує товаришеві зігрітися глінтвейном – напоєм, що містить алкоголь. Батьки зазначають, що слово «глінтвейн» можна використовувати у шкільних підручниках, проте у відповідному контексті. Ну, мої діти знають, що таке глінтвейн. Зразу говорю, не алкогольний, що це гарячий напій типу чаю. Ну, вибачте, ми чай не робимо, що це алкогольний напій. Так же само кава, вона не є. Є кава алкогольна і є безалкогольна. Проте багатодітна мама обурена іншою неточністю. У підручнику для другокласників Франка, Лесю Українку, Дорофєєву та Монатіка розмістили в одній рубриці. Я б не ставила їх в один ряд. А чому не ставила? Ну, не знаю, я б, ну точно ні. Сучасне є сучасне. Я нічого проти ні Дорофєєва, ні Монатіка не маю, але це точно не Франко і не Шевченко і тому подібне. Народний депутат Юлія Гришина зазначає, що контроль за якістю українських підручників потрібно постійно удосконалювати. Та минулого тижня проект про якість шкільної літератури нардепи відправили на доопрацювання. Є пропозиція про те, що нам необхідно виключити пункт 2 статті 75 закону про освіту, в якому врегульовано статус і основні повноваження Національної академії педагогічних наук України. Яким чином це питання пов'язано з якістю навчальної літератури, я, наприклад, не змогла для себе зрозуміти. Народна обраниця додає, що це позбавило б Академію педагогічних наук статусу і цілого переліку повноважень. Сама ж академія тільки долучається до однієї з чотирьох видів експертиз. Юлія Гришина переконана, що після доопрацювання у закону є майбутнє, хоч він і не має абсолютно нових норм. Проте тепер під час експертиз будуть приділяти увагу ще й академічній доброчесності та перевіряти все на плагіат, чого не було раніше. Юлія Рибчинська, Богдан Сем'янів, Олександр Енгстрем. Правда тут.